про те, як заключити декларацію з лікарем та про перемогу муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» у цьогорічному розіграші Кубка України. Дивіться далі у випуску. Доброго вечора, в ефірі новини на UA «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Спочатку медичної реформи у квітні 2018 року у Миколаєві декларації заключили 328 тисяч пацієнтів. Це 68% населення міста. Як це зробити та що необхідно при собі мати, дивіться у сюжеті. Можна документи? Так, паспорт. Мы создаем карточку пациента, чтобы она отображалась в системе. Это первый этап декларации. Паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон – все, що необхідно, аби заключити декларацію з лікарем. Процедура займає 10-15 хвилин. В обов'язковому порядку номер телефона. В обов'язковому порядку номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, місце проживання. Не прописка, а проживання. І дата, коли укладається декларація та ім'я лікаря. Далі ми укладаємо вже саму декларацію, переходимо на сторінку «Е-Хелсі» і укладаємо декларацію. У декларації ми також вводимо країну народження, місто народження, обов'язково код ідентифікаційний, а також місце проживання і особистість для екстреного зв'язку. Обрала свого лікаря сьогодні 26-річна Вікторія Вахтенкова. Дівчина звернулася до лікарні не за місцем проживання. Справа в тому, що за місцем проживання я не змогла потрапити до лікаря, який поблизу був, тому що вже був переповнений у нього ліміт. Тому я вирішила звернутися саме до цієї лікарні, адже сюди часто звертаються мої знайомі. Маю таку потребу, тому що час від часу у сезон, особливо зараз, я хворію. А мати змогу потрапити до лікаря, це було проблемно. А тепер це достатньо просто, зручно, тому що я можу записатися через електронну чергу, вибрати зручний час і потрапити до лікаря. Безпосередньо ось так. Вікторія вирішує одразу зробити щеплення проти дифтерії. Лікарка перевіряє загальний стан здоров'я пацієнтки, тиск, температуру тіла та ознаки гострих респіраторних вірусних інфекцій. Показники у нормі. Головна медсестра, виходить, і доповідала, що 2200 вакцин получено на медзаклад, і тому вакцина є без проблем. І ми заказуємо, ми отримуємо, як тільки бачимо, що вона підходить до кінця, то заказується вакцина і отримують нову. З цим проблем ніяких нема. Станом на 18 листопада у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 декларації з лікарями уклало 58 236 пацієнтів. Це 12% населення Миколаєва. У місті це найвищий показник, говорить заступниця головного лікаря Лариса Челенгірова. Усього в закладі працюють 47 лікарів. 10 лікарів ще не заключили повністю декларацію. Із них 7 – це нові фахівці, які до нас недавно влаштувалися на роботу. Це один підготовлений лікар, який працював лікарем фіброгастродуоденоскопії, і один лікар, який прибув до нас з іншого міста. Також вийшла з декретної відпустки лікар. Завідуючі амбулаторіями набрали понад 60% декларацій. На сьогоднішній день наш заклад набрав по питомій вазі найбільший процент декларацій, заключив 12% по місту. Усього в Миколаєві декларації з лікарями уклали 328 тисяч миколаївців. Ми взагалі відповідаємо тим відсоткам, які є по нашій країні. Ми розуміємо, що може це і недостатньо, якби було 80% укладено нашим населенням декларацію, але робота ця проводиться, вона проводиться кожен день, і кожен день є пацієнти, які приходять і укладають декларацію. Гранична кількість пацієнтів у терапевта сягає 2000, у сімейного лікаря 1800, а у педіатра 900. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні, 18 листопада, вперше в Україні відзначають День сержанта. Як готують сержантів та як підвищують кваліфікацію у Центрі підготовки сержантів, бачили кореспонденти Суспільного.
Три тижні в центрі та три роки на контракті в Збройних силах України перебуває 29-річний Євген Демарчук. Чоловік приїхав на курси підготовки сержантського складу з Київщини. Робили різні види задач, які раніше, які прийняли від канадців і інших держав. Більше сравнювали їхні види бою, як вони відпрацьовують завдання, як ми відпрацьовуємо завдання, а також масу різних видів планування попереднього і, в общем, різні види бою. В Україні такий курс можна пройти або на Київщині, або у Миколаєві. Тут навчають керувати особовим складом сержантів та майбутніх сержантів різних родів військ. Триває це місяць. Кожний сержант, кожний військовослужбовець, який мріє стати сержантом, виявив командирські здібності, направляється спочатку сюди на навчання, де протягом місяця він проходить базовий курс лідерства, де його навчають роботі з людьми, роботі з особовим складом, керувати, дають навички по педагогічних, гуманітарних спрямованостей. Після того, як він закінчує курс навчання лідерства в нашому навчальному 203-му центрі, його направляють на навчання за фахом, де він вже як фаховий командир відділення, командир танку або інший спеціаліст проходить навчання безпосередньо за своїм фахом. І після цього він вже готовий сержант, становиться на посаду. В Миколаєві з цими військовими, окрім українських, працюють інструктори з Канади. В першу чергу це армія, це обмін досвідом, це новий досвід для нас. Також ми намагаємося передати свої знання, щось нове привезти додому. Співпраця продуктивна, гарна країна, нам тут подобається працювати. Зараз на курсі перебуває близько 50 осіб. Точну кількість не повідомляють, військова таємниця. Чоловіків розбили на групи. Поки одні вивчають теорію, інші здають нормативи з фізичної підготовки. Заняття лекційні, практичні заняття, де вони отримують якісь необхідні знання там по напрямкам, практичні навички по керуванню особовим складом. Да, у нас є смуга реакції лідера, де вони можуть відпрацьовувати виконання завдання в складі групи. В групі, які військовослужбовці з різних частин, і вони зіштовхуються з такою ситуацією, де необхідно знайти спільну мову з усіма військовослужбовцями, аби виконати завдання поставлене. День сержанта відзначають 18 листопада. Згідно указу президента України номер 153 від 19 квітня 2019 року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перемоги стартував муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» у цьогорічному розіграші Кубка України. Підопічні Віталія Чернія на виїзді перемогли представника вищої ліги «Кривий Ріг». Відрізок першої чверті 0-10 на користь гостей. Після цього господарі гру вирівняли, але скоротити рахунок криворізцям не вдалося. Підсумок чверті 13-24. У другій 10 хвилинці зусиллями Сергія Приймака, Олексія Адедірана, Кирила Мещерякова та Максима Луценка корабели збільшили відрив. Рахунок зафіксований перед великою перервою 27-48. У третій чверті господарі набрали 9 очок, гості вдвічі більше. Заключну 10 хвилинку завдяки результативним діям Антона Давидюка і Сергія Юрченка команда Віталія Чернія також завершила на свою користь 17-23. Підсумковий рахунок матчу 53-89. Гра повністю не вдалася. Те, про що ми говорили, те, що готували, протилежність того, що відбувалося на майданчику. Але більш за все засмутило, хлопці дуже погано розпочали. І не було якогось такого вогню, бажання божевільного, яке було у команди «Миколаїв». Вони билися за кожен м'яч, а у нас цього не було. Гру провалили повністю. Наші готувалися, був план на гру. Не виконали абсолютно настанов, я вважаю. Плюс не забили свої відкриті кітки. Десь налаштування зникло, якось одразу поплили. І через це такий кінцевий результат.
Головний тренер «Корабелів» Віталій Черній каже, незважаючи на перемогу, грали не ідеально. Чесно кажучи, я теж не повністю... Чесно кажучи, я теж не цілком задоволений якістю гри своєї команди. Але за рахунок характеру, за рахунок працездатності і в більшій мірі гри в індивідуальному плані, ми впоралися з одного боку. Але, звісно, є ще над чим працювати. І ми будемо допрацьовувати і старатися грати ще краще. 21 листопада – матч-відповідь. Для того, щоб пройти далі, криворіжцям необхідно перемагати з різницею у 37 очок. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія», початок о 19:00. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось.